Скажи, хто твій учень. У глибині душі Славкові хотілося бути схожим на свого тренера. З того самого моменту, коли він уперше побачив у спортивному залі шпажистів, хлопчик очей не зводив із високого, стрункого спортсмена. Невимушені рухи, швидкість, несподіваний укол, здавалося, що перемогу здобути йому зовсім нічого не коштує. А потім, коли вже всі порозходилися, коли вже видно було без маски, що в спортсмена веселе, сіроке обличчя, Славко не рушив зі свого місця біля порога, аж поки спортсмен не відчув на собі його впертого погляду. Сподобався бій? запитав він, підійшовши до Славка. Дуже. А ти також фехтувальник? Ні. То, може, хочеш стати фехтувальником, хочу. Хм, сказав спортсмен, у мене група повністю укомплектована, і тренування ми давно розпочали. Однак знаєш що? Приходь, тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, о сьомій годині не запізнюйся, гаразд? Було це так несподівано, як у касті. Сезам відчинися! Хлопець навіть не міг отямитися. Невже його вчитиме цей симпатичний юнак, який щойно без усякого напруження і видимих зусиль завоював звання чемпіона республіки? Невже це правда? Славко прийшов, прийшов і знову став при порозі, несміливий і чужий у великому спортивному залі. Жовті ребра шведської стінки, в якій мішені, куди наполегливо раз по раз утикали свої шпаги майбутні славкові друзі. А ось Андрій Степанович, його тренер. Коли він зайшов до спортзалу, то всі ніби стали меншати на зріст і вущати в плечах. А як він узяв до рук шпагу, то вже очей не можна було відірвати. І почалась наполеглива наука кортіло надіти маску і узяти до рук шпагу. Урок, одначе, виглядав інакше. Урок почався з розмови про шпагу. Поглянь, ось ручка, а це гарда. Твій захист долоню від уколу оберігає. Ось тут на кінці пондаре. І не думай, що шпага іграшка це зброя, як гвинтівка для солдата. Ти повинен її знати, як власну долоню, тільки тоді вона не підведе тебе. Ти повинен уміти не тільки володіти нею в бою, а й полагодити, коли втім буде потреба. І не доручай нікому зашивати рукавицю чи прати костюм. Це твій обов'язок, розумієш? Часто згадувався Славкові перший урок. Він був ніби випробовуванням для хлопця, якому раптом стало трохи нудно. Ну, усе зрозуміло, шпагу треба знати. Але я хочу стати на доріжку. Випад так ще укол є. Оце інша річ, а латати костюм нехай учать у кравецькій майстерні. І все таки він знову прийшов. Андрій Степанович кивнув йому. Він був у масці, але Славкові здалося, що тренер усміхається до нього, і вже без нехоті взявся до мізерної на перший погляд вправи. Станню стійку, так, ні нижче, пружніше ноги, ліву руку вільніше. У такій позиції пройди до кінця залу, потім назад, так ще раз, ще раз, ще. Якось чув, що тренер говорив одному із старших спортсменів покажи мені своїх учнів, і я скажу тобі, хто ти. За якихось півроку тренувань про Беркуту говорили, що він найздібніший учень Андрія Степановича. Похапцем одягав Славко тренувальний костюм. Мабуть, уперше за весь час він хотів, щоб тренування закінчилося швидше. Зараз на сцену виходить Лілі. І сьомий Б сидить на гальорці, і тільки його Славка Беркути немає в залі. Ех, якби не прикидка перед змаганням, то можна було попередити Андрія Степановича, не прийти. Він зрозумів би, звичайно, але ж сьогодні вирішується питання, хто з львів'ян поїде на юнацьке змагання до Харкова. Андрій Степанович покликав Славка. Розімнися трохи перед боєм і не хвилюйся, ти в добрій формі. Можеш мені повірити, так, захищайся. Спокійно, весело, як завжди, голос тренера примусив зосередитися. Оля, гей-гей, задзвеніли клінки, шпаги схрестилися, на мить завмерли, як живі, розумні істоти, немов розмірковували де ж у суперника слабке, незахищене місце. І Оля, Славкова шпага, аж блиснувши, ковзнула вниз до ноги Андрія Степановича. Є укол, блимнула червона сигнальна лампочка. Молодець, дуже добре. Перейди в наступ, м'якше тримай шпагу, не напружуй плечі. Що з тобою, Беркута, чому ти хвилюєшся? Так добре. Знову схрестилися шпаги, тонко задзвеніли. І Славко всміхався радісно. Не так легко завдати укол Андрієві Степановичу. Тренер ніколи не піддається заради того, щоб потішити слабшого суперника. Виграшу не буде, аж поки учень як рівний, не переможе свого вчителя.